Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про закриття концертного сезону Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. В гостях нашої студії – директор, художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики Антон Чернета. Вітаю вас. Вітаю, Тетяно. Вітаємо вас, дорогі друзі. Вітаємо вас, дорогі наші слухачі. Дійсно, 25 червня добігає кінця 36-й концертний сезон у будинку органної та камерної музики. Великий гала-концерт на два відділення ми назвали 36-й на біс «Музика особового призначення». Чому, спитаєте, музика особового призначення? Перш за все, це пов'язане з тими умовами, в яких сьогодні живе і працює будинок органної та камерної музики, рівно як вся країна і всі заклади культури. Умови особові, умови воєнні. І завдяки тому, що рік тому, з 31 липня, як бути точним, ми відновили свою концертну діяльність після 5,5 місячної перерви з початку війни, то, звісно, той теміч сезоння плавно перетекло в новий 36-й сезон. І сьогодні ми його вже маємо закривати, але це така невеличка кома, яку ми ставимо, тому що плани у нас грандіозні, ми продовжуємо працювати, частина колективу йде в відпустку, частина продовжує з нами працювати і дарувати нашому слухачеві нові яскраві програми. Програма закриття, 36-й на біс, це в неділю, 25 червня о 16 годині. Перше відділення в нас побудоване виключно на класичній і органовій тематиці. Саме класичні органові шедеври звучатимуть, і такі композитори, як Бах, Гендель, Родріго, Джузеппе Верді, Моріц Мошковський, Вільгельм Поп, Микола Лисенко та інші корифеї класичної музики. Все це почують наші слухачі, це все це краще, що було у проєктах 36-го сезону. Це класичний блок, і другий блок – це блок естрадний, блок різножанровий, де, до речі, те все ж таки звучатиме і орган, і звучатиме вокал як естрадний, частично класичний, і, звісно, там будуть представлені наші зіркові дует Монте-Карло, дует акордіоністів, і в цьому концерті представлені будуть і нові, абсолютно нові колективи, які з'явилися цього непростого сезону, це квартет саксофоністів «Саксес», у нас з'явився, відновив, точніше, свою роботу квартет «Гармонія». В нас з'явився чудовий квартет «Еліт Квартет Плюс». Це ті мистецькі колективи, які впродовж цього сезону давали і дають свої нові, зачастую, авторські програми. І ці колективи продовжують працювати вже в новому сезоні, але сподіваюся, що новий 37-й сезон, який розпочнеться 10 вересня цього року, він теж принесе набагато більше позитивних емоцій. Всупереч всьому, ми продовжимо дарувати нашому слухачеві, глядачеві яскраві моменти музики, яка нас надихає. Чому ще музика особового призначення? Багато хто питає, як ви працюєте під час війни. Працюємо дійсно в польових умовах, тому що ми серед дислокації військових частин даємо концерти. Їздили понад 25 концертів будинком органної та камерної музики вже дано, в тому числі концерти для військовослужбовців, для повітряних сил, для волонтерів, для поранених бійців у шпиталях не тільки Дніпра, а й інших міст. Ми даємо концерти для дітей з родин вимушених переселенців, для соціально незахищених сімей. Ми об'їздили з новорічними казками і виставами музичними для дітей та дорослих майже всю область. Це були, підкреслю, благодійні концерти, і свою благодійну діяльність ми продовжуємо. Впродовж 36-го сезону майже 99% нашого колективу брало участь у волонтерській діяльності не тільки в межах нашого підприємства, а й в інших волонтерських центрах. Від плетіння сіток до збору речей ми, до речі, збирали і на амуніцію військову, і біноклі, і тепловізори, і багато-багато всього того, чого потребують сьогодні наші захисники. Тому наша задача сьогодні, вони воюють задля того, аби у нас був мир, аби у нас була стабільність, аби ми, артисти, митці, могли спокійно дарувати свою майстерність нашому слухачеві. Так, повітряні тривоги, вони не надають нам
великого оптимізму, але ми знаємо одне, перемога за нами, попереду багато чого. І ще одне питання, це важливе питання, як продовжиться діяльність організації. Давайте трошечки пізніше про це, про закриття, от як люди можуть туди потрапити, що для цього потрібно? Ну, перш за все, потрібно бажання. З огляду на те, як це відбувається і як цікавляться наші слухачі питанням закриття концертного сезону, ми розуміємо, що інтерес завжди відкриття-закриття сезону в будь-якому закладі викликає жвавий інтерес. Потрапити можна або придбати квиток безпосередньо у касі підприємства, або на Ticket.ua знайти Дніпропетровський будинок органу та камерної музики і придбати квиток там. Тобто або онлайн, або замовити можна квиток, забронювати, зателефонувавши за номером, який вказаний на нашому сайті. І таким чином, забронювавши або купивши завчасно квиток, людина бронює собі місце для задоволення на цей саме вечір. Чи є якісь пільгові умови по квиткам? Ті самі переселенці, пільгові... Збройні сили України? Для військовослужбовців. Військовослужбовців – це святий наш обов'язок. Вони воюють не задля того, аби вони сплачували ще якісь гроші за квитки. Дійсно, у нас передбачена ця програма. Ми завжди радо приймаємо наших військовослужбовців. І вони завжди можуть будь-який час потрапити до будинку органу та камерної музики і насолодитися нашими програмами. Ну і тепер про продовження роботи влітку. Це завершується у вас, так? Такий концертний сезон, 36-й, наголошую. І міжсезоння органова сієста у вас запланована. Так, це вже традиційно. Ми не ставимо крапку, ми ставимо кому. Такий невеличкий перехід міжсезоння. І завжди вже традиційно, впродовж кількох десятків років, існує цей проєкт міжсезоння. Назвали ми його вже кілька років, він зветься органова сієста. Чому сієста? Тому що о 18 годині вечора, по суботах та неділях, щосуботи та щонеділі, прохолода органової зали, вона завжди рада зустрічає своїх слухачів. І цього року в нас будуть концерти як органної, так і класичної музики, і різножанрової музики. Тобто на будь-який вибір вже є плани роботи на це міжсезоння. І хочу відразу сказати, що в нас знаковий буде саме липень місяць, тому що 16 липня до нас приїде відомий у всьому світі, в тому числі в Україні, органіст, народний артист України Володимир Кошуба. 23 числа до нас приїде молодий, нещодавно розпочав свою концертну творчу діяльність, молодий органіст зі Львову Марк Новакович. Обидві програми дуже цікаві, обидві програми, гадаю, користуватимуться великим шаленим попитом серед слухачів, тому що сьогодні, скільки Володимир Кошуба мало концертує в самому Києві, то є запроси від киян, вони хочуть приїхати до Дніпра на його концерти. Тому що, крім Дніпра, в нього найближчий концерт буде у Львові, а далі вже у Варшаві. Тобто Дніпро – така зв'язуюча ланка, такий хаб органовий, де сьогодні може зустрітися прихильник органової музики не тільки Дніпра, а й всієї України. Тобто це плани на липень місяць. Відразу хочу познайомити з репертуаром на липень. Почнемо першого числа у суботу, у липні починаємо органову симфонію, чисто органовий концерт. Далі класичний концерт у неділю «Інтервали душі». Йде в нас класика поза часом, 8 числа у суботу, там задіяні як органісти, так і саксофоністи, цей колектив дуже чудовий, яскравий. В нас класична інструментальна музика у виконанні квартету «Лід Квартет Плюс». Карати музичних діамантів ми подаруємо 15 числа, це теж великий класичний проєкт. 16-го Володимир Кошуба, народний артист України, киянин, вас запрошує до себе на свій концерт під назвою «Музика і війна». Зустріч музичних епох з 22 липня. Це теж інструментальна класика. Марк Новакович вам подарує дуже такий філософський проєкт, свій органовий, 23-го у неділю. І завершують місяць «Лід Квартет Плюс», знову таки класична музика інструментальна. І благодійний концерт, підкреслюю, два чудові виконавці, два військовослужбовці, які в перерві між передовою, вони дають, це етнофольк, це хлопці, які грають на кобзах, та Таранс Компаніченко та Святослав
Силенко. Це благодійний концерт, підкреслюю, на нього вхід буде вільний, але всі, хто захочуть, можуть свої кошти свої задонатити на підтримку Збройних сил України. Там конкретно буде чітко вказано, на що збирають, чи на автівку, чи на якісь амуніцію. Да, вони визначаться буквально днями і сповістять. Ну і те ж саме у нас продовжиться в такому ж форматі і серпень місяць. Тобто два насичених місяці, класичної, органової. Хоч концертний сезон і завершився, але ваша робота триває, ви активно радуєте публіку. Крім того, ми продовжимо давати концерти на виїзді для наших військовослужбовців. Ми їдемо до військових частин на запрошення. Самі просимося теж поїхати, тому що поклик серця, поклик душі ми повинні підтримати, бо музика, вона завжди зцілює, музика завжди підтримує, музика завжди мотивує. І репертуар намагаємося підбирати саме такий, який буде хлопцям до вподоби. Тому що вони зараз в тяжких умовах, навантажувати їх важкою музикою ніхто не хоче, всі розуміють, що війна, і треба їм надавати ту можливість порадіти життю. До речі, на одній з таких концертних поїздок нам хлопці військові сказали, вам дякуємо перш за все за те, що ви нам подарували промінець громадянського щастя. Для них це дуже важливо, тому що вони не бачать родини, не бачать мирне життя місяцями. І ми розуміємо, наскільки важко сьогодні на передовій захищати нашу землю від ворога. І ми розуміємо, що хлопцям потрібна сьогодні, перш за все, психологічна, а ми маємо таку можливість давати психологічну допомогу, надавати радість, надавати позитив, надавати гармонійне поєднання в цих емоцій. Тобто в нас величезна місія. Розкажіть, будь ласка, от прийнято так на завершення якогось сезону підводити підсумки, наскільки це успішним було? Чи все сталося так, як гадалось, чи в результаті отримали те, на що розраховували? Давайте скажемо так, не будемо кривити душею, хотілося б набагато більше, але на превеликий жаль сьогодні ситуація така, що ми живемо в умовах і невідомо, що буде завтра, та навіть невідомо, що буде за 5 хвилин. Тому ті умови, в яких ми живемо, вони диктують і коригують плани, які в нас були. Але я скажу так, концертний сезон вдався на 98%. Це для мене величезна цифра. Скажу ще більше, люди, які втомилися від війни, втомилися від відсутності концертної, театральної діяльності, коли розпочався все ж таки концертний театральний сезон влітку минулого року, люди пішли до нас ще більшою хвилею. Це не може не радувати. До речі, до нас доєдналися слухачі і глядачі вимушені переселенці, так. які ніколи не бували, не знали, що таке орган, що таке органова музика, вони долучилися до нас. Скажу ще, у нас як тільки-но визволили Херсон, буквально на другий день, це була субота, до нас приїхали наші постійні слухачі з Херсону. Клас. Це дуже важливо. Сьогодні, коли відбулася трагедія з Каховською ГЕС, коли частину Херсону затопило, коли така біда прийшла, херсонці їдуть сюди. Я питаю, чому дніпряни так не квапляться прийти до будинку органу та камерної музики. Кажучи про локацію, да, вона не досить вдала локація, ми знаходимося не в центрі міста, але люди, які з інших міст, в тому числі з окупованих територій, зі звільнених територій, вони знаходять можливість і їдуть до будинку органу та камерної музики. Тому для нас важливо, що ми продовжуємо свою місію, ми продовжуємо дарувати музику, талант наших виконавців, талант наших митців. Тому певні в тому, що новий сезон 37-й принесе ще більше радості, ще більше, а до речі, буде більше десятка нових прем'єрних проєктів, які, гадаю, сподобаються слухачеві, як і ті, які вже йдуть в репертуарі будинку органу та камерної музики. Тому попереду багато. Далі буде. Чи змінився ваш творчий склад? Можливо, нові артисти є з окупованих територій, переселенці, які вимушені були мігрувати? З'явилося в нас кілька людей-переселенців. Вони, хтось мешкав на Харківщині, переїхали сюди, хтось у Краматорську, хтось там
приїхали з Луганської та Донецької області. Я ще зараз всі міста не пам'ятаю, є в нас виконавці. На превеликий жаль, і від нас поїхало з початку війни достатньо багато чудових виконавців, яскравих виконавців. Вони сьогодні гастролюють Європою, захищають честь будинку органів та камерної музики у Європі. Але сподіваємося, що по закінченню війни вони повернуться і знов своєю присутністю збагатять творчий запал будинку органу та камерної музики. Пане Антоне, певно, складно готувати таку масштабну, велику, цікаву і насичену програму в умовах війни. Так, як проходять ваші репетиції? Чи все у вас вдається? На репетиціях вдається абсолютно все. Знаєте, коли існує творчий конфлікт, в творчому конфлікті завжди народжується істина. Коли музиканти починають сперечатися, це так, це не так, вони знаходять істину. І кінцевий результат, який ми даємо нашому слухачеві, даруємо нашому слухачеві, він має свою оцінку. Оцінка – це, перш за все, оплески. Оплески – такі бурхливі овації, не одну хвилину, не дві, не п'ять, а набагато більше. Ми розуміємо, що вдалося. Важка праця, дуже важка праця, особливо зараз, коли психологічно багатьом артистам дуже важко сприймати повітряні тривоги, особливо вночі, коли людина спить і не може виспатися. А сьогодні концерт. Але людина йде, працює концерт так, щоб ніхто не зрозумів. Бо наша задача сьогодні – заряджати людей саме позитивом, давати надію. А ми маємо надію, якби не було надії, якби не було перспективи, якби ми не вірили в перемогу, не вірили, перш за все, Господа Бога, тому що Бог з нами, то, повірте, мабуть, і не було б цього сезону 36-го. Звісно. Ми б так, ну, може, десь один концерт на два місяці дали, так дуже обережно. І на цьому все. Ми поставили завдання працювати в будь-яких умовах, будь-за яких умов, всупереч всьому. Віримо в перемогу. Чудові слова, дякуємо вам за це. На завершення, може, хто прослухав, ще раз, будь ласка, дату, час, коли прийти на закриття 36-го сезону. Закриття 36-го концертного сезону будинку органної та камерної музики 25 червня о 16-й годині, проспект Сергія Нігояна, 66, Дніпропетровський будинок органної та камерної музики. А вже з 1 липня ми розпочинаємо цикл концертів міжсезоння «Органова сієста». Чекаємо на вас, друзі. Завжди раді вас бачити. Приходьте до нас, проводьте чудовий час разом з органною залою. Дякуємо. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про закриття концертного сезону Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. В гостях нашої студії був директор, художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики Антон Чернета. Дякуємо, що завітали. Дякую. Бережіть себе, все буде Україна. Так. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».